Всім привіт на каналі Тимур 11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали тему, яка називається «Як через лопату в трьох країнах впав інтернет». Сьогодні нас чекає тема, вона от така горизонтальна, тема так незвичайне її розположення. Берегову лінію острова неможливо точно виміряти. Ну що, поїхали. Узбережжя покраєні затоками, балками, вигинами й бухтами, тому їхню довжину неможливо точно виміряти. Результат може вийти дуже різним, залежно від того, наскільки детальні виміри. Ось, до прикладу, карта материкової Британії. Скориставшись великою уявною лінійкою 200 кілометрів завдовжки, ти визначиш, що довжина берегової лінії становить 2400 кілометрів. Коротше, лінійки, як от 50 кілометрів завдовжки, точніше, і тому берегова лінія вийде довше. Але я пропустила багато важливих деталів. За моїми підрахунками, берегова лінія завдовжки 3400 кілометрів. Що коротше лінійка, то точніше вдається виміряти довжину берегової лінії. Моя маленька лінійка намірила 10 тисяч кілометрів. Що пильніше ти придивишся, то більше деталей побачиш. Вимірюючи узбережжя крихітною лінійкою, кожну затоку, кожен вигін, ти отримаєш безмірно, практично нескінченно берегову лінію, що біжить далі і далі майже вічно. Цю проблему з вимірюванням називають парадоксом берегової лінії. Точної відповіді на питання про те, як же вимірювати довжину узбережжя будь-якої країни, немає. Географи просто мусять узгодити між собою прийнятий масштаб. На офіційних картах зазначено, що довжина берегової лінії Британії аж 17820 кілометрів, але навіть це число не враховує всіх вигинів і закапелків. Ну от і все, ми прочитали тему, яка називається «Берегову лінію острову неможливо точно виміряти». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Науковці ризикували життям, щоб виміряти метр». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!